картин Великої Острощини, 100 картин, навіяні острозькими сюжетами, 100 картин відомого українського художника Василя Красьохи. Нині вони знаходяться, 70 з них, у підземній галереї, а інші ж, як бачимо, у кав'ярні. До того ж, у кожній кімнаті підземної галереї створили окремі експозиції. Це портрети людей, які мають безпосередній стосунок до академії, архітектуру та квіти. За 10 років співпраці з Острозькою академією Василь Красьоха, як жартома його називають, став придворним художником. Сюди приїжджаю як до себе, вже додому, на батьківщину. Хоч з Волинської області я родом, але все одно це тут рідне таке. А ще художник зайнявся новою для себе технікою мистецтва – темперою, історія використання якої налічує більше 3000 років. Надзвичайно складна техніка, тому що якщо зараз в олійних фарбах можна взяти, витушити з тюбіка фарбу і прямо малювати, можна живописно розікласти, то темпера передбачає в собі, що це є сухий пігмент, сухий колір, який розбавляється на жовтку яйця. То це яйце розбивається, жовток виймається, щоб не попав туди білок, бо якщо разом білок з жовтком, то воно скрутиться, і на основі цього жовтка розводиться уже сухий пігмент, робиться колір. Особливість темпери у тому, що під час кожного нанесення іншої фарби треба чекати, поки висохне попередня. А ще цією технікою малюють картини від найтемнішого відтінку до найсвітлішого. Київські гості ось так сприйняли роботи Красьохи. Мені дуже подобається те, що вони всі різнопланові і на різні тематики. І більше всього мене теж вражає, що вони, знаєте, всі мають 3D якесь відчуття. Тобто ти дивишся на ці квіти, ці рози, і ти розумієш, що ти троянди, ти розумієш, що ти знаходишся біля них. Ти дивишся на замок, ти також бачиш, що ти біля замку. Художник пише у реалістичному напрямі, змальовуючи усі пори року із властивими їм настроями. Тут ми бачимо зиму і та похмурість, яка відчувається. Та навіть сляк, туди ступиш, і вже будуть мокрі там черевики. Також в Острозькій академії започаткували традицію збирати автографи усіх митців, які презентуватимуть свої роботи в художній галереї. Василь Красьоха поставив свій підпис першим. Катерина Оглів, Олександр Пахлічук, Острозька академія.